Погоня на кордоні на Буковині упіймали контрабандистів. Вони намагалися машиною доправити цигарки у Румунію. Але позашляховики з двома чоловіками помітили прикордонники. Щоб зупинити авто, довелося стріляти у повітря. І після цього зловмисники кинулися навтьоки. Пакунки разом із машиною залишили просто посеред лісу. Одного із чоловіків наздогнали одразу, іншого розшукали трохи згодом. Це місцеві жителі. Зазвичай правопорушники кидають товар і стараються втекти з метою уникнути покарання. Тому що неодноразово нами затримувалися особи, які вже попередньо затримувались і несли адміністративну відповідальність. За повторне вкоєння правопорушення штраф зростає, особливо якщо це скоєно групою осіб.